Модернізація транспорту, турбота за людьми похилого віку та розвиток молоді. Ці та інші проекти презентують на фестивалі молодіжних муніципальних проєктів. Він направлений на навчання студентів створювати соціальні проєкти. На відкритті події була Анастасія Сімова. Третій корпус ЗНО, 13:00. У цій залі зібралося 80 команд. Впродовж 2016-го проходили навчання у сфері муніципального молодіжного планування та здобували практичні навички. Учасники приїхали зі всієї України. Подібний фестиваль проходить вперше. Безполезно вчити. Нужно создавати умови, щоб молодіж училась, щоб вона була заінтересована, була мотивація. И наша задача – создать для этого платформы, условия – информационные, культурные, коммуникативные, самые-самые-самые разнообразные. Вот фестиваль – это та финальная точка, где мы надеемся, которая знаменует собой рождение новой нетворк, сети, которая объединит молодежные команды по всей Украине. Це Дмитро Сагід приїхав з Миколаєва, є куратором команди, працює над двома проектами. Перший проект – це робота з людьми похилого віку. Ми будемо допомагати їм стати менш самотніми в нашому місті. А другий проект – ми приїхали з проектом, який направлений на роботу з безпритульними тваринами в нашому місті, щоб зменшити їх кількість і трошки змінити свідомість громадян і ставлення таких тварин. Артем Яременко із Запоріжжя розробив проект, котрий зробить наше місто привабливим для туристів. Например, мы хотим установить на площади Маяковского слово «арт», большое, красивое слово «арт», где мы прикрепим QR-код и расскажем с помощью этого QR-кода на разных языках туристам о том, почему Запорожье – город искусства, почему запорожская богема действительно важна и о ней нужно знать. И это будет красиво, будет привлекать туристов. Фестиваль триватиме 2 дні. Усього буде 6 переможців у різних номінаціях. Анастасія Сімова, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ. В нашій студії адміністративний директор Всеукраїнської громадської організації «Поруч» Владислав Дементів. Вітаю вас. Доброго дня. Владиславе, ви вперше берете участь в такому проєкті? В такому фестивалі? В такому фестивалі, такому масштабному в рамках України, мабуть, що вперше. І розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт. І що ви представили на цьому фестивалі? Про що він? Звідки ідея? Даний фестиваль є фінальним заходом великого проєкту «Залучення молоді до молодіжного муніципального планування». Цей проєкт розпочався ще влітку 2016 року. Він розпочався з такої масштабної події на острові Хортиця. Це була 5-денна школа для молодих активістів з різних регіонів України. Не тільки студентів, а й учнів. Протягом цих 5 днів експерти з молодіжного планування, експерти з громадської діяльності, викладачі вищих навчальних закладів, як з України, так і з зарубіжних країн, навчали цих молодих людей, скажімо, брати активну участь у житті своїх громад, у вирішенні проблем тих міст, регіонів, тих країн, тобто України, де вони, власне, живуть. І протягом цих 5 днів учасники, поділившись на команди, розробляли вже свої власні проекти долучення до молодіжного муніципального планування. Наприклад, що це за проекти? Наприклад, наша команда на тій школі розробила проект хабу, міського хабу в місті Запоріжжя, тобто створення такої нетворкінгової платформи, де кожен активний громадянин України, точніше, активний громадянин Запоріжжя, міг би долучитися до вирішення проблем міста, прийти туди, знайти собі команду, знайти однодумців, знайти таку певну експертну підтримку і таким чином знайти команду для вирішення якоїсь певної проблеми, яка його турбує. От наша команда представляла такий проєкт. Окрім цього, були проєкти щодо розробки QR-кодів на об'єкти культурної спадщини міста Запоріжжя. Також культурні проєкти, спортивні, наприклад, встановлення спортивних майданчиків в різних частинах міста, організація суботників для активної молоді на велосипедах, яка бажала би зробити місто Запоріжжя чистими, та й багато інших проєктів. Взагалі, в цілому, після цієї школи було створено більше 20 проєктних команд,
кожен з яких розробляв свій проєкт вже різної направленості, не тільки спрямовані на місто Запоріжжя, але й на інші міста України. І от протягом періоду з серпня минулого року до грудня 2016 року відбулося 5 круглих столів у різних містах України, де вже власне ці команди представляли свої проєкти вже більш, скажімо, в готовому вигляді, свої напрацювання представляли експертам. І також за допомогою їх порад мали нагоду надалі їх покращити, поліпшити, знайти нових партнерів, розбудувати нову мережу. І таким чином на фестивалі сьогодні вже презентувати свої, скажімо, проєкти в більш такому готовому вигляді для того, щоб надалі шукати можливості вже їх реалізації. Тобто це такий собі бізнес-план, на який потрібно кошти, щоб його втілити в життя? Ну, це не можна назвати це бізнес-планом, тому що ці проекти є соціальними, відповідно, вони є неприбутковими. Вони вам користі неприбуткові? Ні, це виключно неприбуткові проекти. І, в принципі, реалізуються вони на громадських засадах, активними громадянами, хто хоче покращити своє місто. Але, звичайно, для того, щоб проект, скажімо, був ефективним, впливовим, мав дійсно якийсь позитивний вплив на вирішення тієї проблеми, на яку спрямований, він потребує фінансування. І в тому числі я сьогодні на фестивалі розповідав про деякі можливості на європейському рівні, де можна знайти грантову підтримку для реалізації саме молодіжних проєктів. Тому що на сьогодні дійсно такі можливості існують, і активна молодь може до них дуже так долучатися. Ви розповідали, що на цьому фестивалі ви вперше, але, мабуть, у вас вже є досвід подібний. Тобто ви вже проєкти створювали якісь? Так, разом з своєю командою, зі Всеукраїнською громадською організацією «Поруч», яка існує взагалі з 11-го року, активно до неї залучений з 2015 року. Ми реалізуємо багато соціальних, освітніх проєктів. Наприклад, один з основних напрямів нашої діяльності – це є школа волонтерів, триденний тренінговий курс для також активних громадян, які бажають долучитися до змін України, але, скажімо, дещо не мають ще таких практичних навичків щодо того, як це можна зробити, де знайти команду, як втілити в життя свої ідеї. Тому от така школа є допоміжною для них, щоб знайти відповідь для себе на ці питання. В тому числі ця школа відбувалася в місті Запоріжжя у листопаді 2016 року. І навіть на телеканалі Z був сюжет про нашу школу також. Що було найскладніше у процесі створення проєкту? Мабуть, було найскладнішим знайти таку ідею, яка дійсно була б цікава всім членам команди, тому що ми знаємо, що проблем, на жаль, досить багато і в Україні в цілому, і в місті Запоріжжя. І тому було дуже багато ідей, що саме ж потрібно зробити. І от знайти спільну точку дотику, зосередитися на чомусь одному – це дійсно важко, оскільки дуже багато є напрямків, які хотілося б покращити, на які хотілося б вплинути. Але все ж таки проєкт – це є такою дією, яка має бути все ж таки спрямована на якусь вузьку проблему для того, щоб мати максимальний ефект від реалізації даного проєкту. Автори проєкту – це студенти? Це не тільки студенти, це й учні. Учні шкіл? Учні шкіл, так. Учні загальноосвітніх навчальних закладів. Мабуть, я скажу, що більше учасників, все ж таки учнів, приймало участь і в проєкті, і, зокрема, і в сьогоднішньому фестивалі. І я вважаю, що це дуже позитивний такий сигнал, оскільки, наприклад, коли я ще навчався в школі, то школярі ще не були такими активними. А от сьогодні вже значна кількість школярів вже долучається до громадської активності. І це, я вважаю, дуже позитивно для розвитку. А ви особисто де навчаєтесь? Я навчаюся зараз в Києві, в Київському національному економічному університеті на третьому курсі. Як така діяльність перегукується з вашим навчанням і чи не заважає? Ні, я думаю, що не заважає, оскільки така діяльність дозволяє навпаки відкрити нові горизонти для навчання вже, скажімо, в системі неформальної освіти, долучатися до семінарів, тренінгів, в тому числі і за кордоном. Зараз для української молоді
існують дійсно дуже широкі можливості для того, щоб брати участь у таких навчальних закладах в інших країнах. І для тих, хто, скажімо, активно займається громадською діяльністю в Україні, це не є ніяких проблем для того, щоб поїхати в іншу країну, поділитися своїм досвідом, познайомитися з новими друзями майбутніми, а також знайти партнерів вже для реалізації таких проєктів в Україні, виходячи на міжнародний рівень, скажімо, залучаючи експертів вже з інших країн і вивчаючи досвід інших країн в цьому питанні, які досягли більшого прогресу в певних питаннях. На фестивалі представлено 20 проєктів, якщо я не помиляюся. Так, приблизно десь 20 проєктів. Який вам особисто, можливо, там сподобався або запам'ятався, або був найнеочікуванішим для вас? Знаєте, всі проєкти вже є такими дійсно дуже сильними і підготовленими. Можливо, ідея якась, що зовсім була на поверхні, але її не помічали, і тут вони представили. Так, в принципі, всі такі ідеї, що вони здаються, що вони на поверхні, але ніхто не займається цими питаннями. Наприклад, команда з міста Павлок представила розробку такого невеликого парку біля своєї школи, тобто на території своєї школи. Здавалося би, такого нічого особливого, але насправді дуже значний ефект. Там, скажімо, деякі, так би мовити, фішки на території цього парку. І цим проєктом вже зацікавилася місцева влада у місті Павлок. Вона готова надавати підтримку таким проєктам. Тобто в деяких питаннях головне лише проявити ініціативу, скажімо, знайти собі команду однодумців і починати активно розвивати свої ідеї. І вони обов'язково знайдуть підтримку, і в тому числі серед спонсорів, і в тому числі серед міської влади, і серед громадян. Звичайно, у всьому краще покладатися лише на себе, але іноді не завадить звернутися до порад фахівців, особливо, якщо ви у чомусь новачок. А ось який день буде вдалим для початку важливої справи, можуть підказати зірки. Про те, що вони прогнозують на найближчий час, йтиме мова у нашій рубриці «Гороскоп». В нашій студії адміністративний директор Всеукраїнської громадської організації «Поруч» Владислав Дементьєв. Якщо у вас виникли питання до нашого гостя, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть на facebook.com телеканал Z. До нас долучилися глядачі, цікавляться таким питанням. Як ваша діяльність може допомогти країні вийти з кризи духовної, економічної і так далі? Наша діяльність спрямована, як я вже казав, на залучення якомога більшої кількості населення до громадської діяльності, тобто до безпосереднього вирішення тих проблем, які їх турбують. Не чекати цього від когось там, а самим безпосередньо брати участь у цих процесах. В тому числі через громадські організації, в тому числі через долучення от такі ініціативи, про які ми говоримо сьогодні, про фестиваль громадських ініціатив. І тому ми віримо, що чим більше людей буде долучено до того, що ми називаємо громадянським суспільством, тобто таким суспільством, що є самоорганізованим і здатне вирішувати свої проблеми самостійно, то тим швидше наша країна вийде на новий рівень розвитку економічного, духовного, соціального. Особисто ми віримо в це. Тобто допоможе, ви впевнені? Так, абсолютно. Хто допомагає у реалізації проєкту, взагалі підтримка значна? Взагалі, даний проєкт реалізується за фінансової підтримки посольства Сполучених Штатів в Україні. І, окрім цього, до його реалізації долучена досить велика кількість партнерів, в тому числі і міська рада міста Запоріжжя, в тому числі і громадські організації міста Запоріжжя, які саме надають експертну підтримку цього проєкту. І, беручи в ньому участь, можна сказати, що дійсно підтримка експертів дуже значна, і саме в цьому і полягає ідея проєкту, що його учасники, молоді люди, учні та студенти, можуть в будь-який момент звернутися до експерта з певного напрямку, спросити його поради, як покращити, вдосконалити проєкт, що розробляється молодою людиною. І тому підтримка дуже значна. Фестиваль – це все ж таки більше презентація чи конкурс? Я думаю, що буде це обраний більше найкращий проєкт, який буде профінансовано. Наскільки я знаю, то найкращі проєкти, які будуть обрані у ході фестивалю, будуть мати змогу
їх розробники будуть мати змогу подати ці проекти до міського бюджету міста Запоріжжя. І далі вже на конкурсній основі, коли громадяни міста Запоріжжя будуть голосувати на цьому конкурсі міських проєктів, то вони можуть бути обраними для фінансування. Але, в принципі, можна сказати, що дійсно в рамках цього фестивалю немає переможців та переможених, тому що кожен проєкт, він фактично є такою невеличкою перемогою вже команди, яка його розробила. Це означає, що дана команда зацікавлена в його реалізації і в будь-якому разі буде шукати всі можливі та неможливі шляхи до реалізації цього проєкту, до, скажімо, залучення коштів для його реалізації, до знаходження партнерів, до того, щоб даний проєкт був цікавий і міській владі, і громадянам. Тому кожен проєкт є перемогою, і тут, скоріше, це все ж таки є такою великою презентацією того, що було зроблено учасниками протягом цього майже року. Чи допоможе участь у таких проєктах, у таких фестивалях побудувати кар'єру, як ви вважаєте? Я думаю, що так, оскільки участь у таких проєктах сприяє розвитку у молоді нових навичок, нових компетентностей, які, можливо, не завжди вони можуть отримати у школі, в університеті, тобто у системі формальної освіти. От саме такі заходи, які побудовані за системою неформальної освіти, коли спрацьовує принцип «ми навчаємося», тобто не нас навчають, як це робиться в навчальних закладах, а тут учасники вже навчаються, скажімо, обмінюючись досвідом між собою або беручи участь у різних вправах, активностях, іграх, вже набувають нових знань, набувають нових навичок, таких сучасних, які просто звичайна формальна освіта вже не може дати, оскільки дуже стрімко змінюються умови, в яких живуть та навчаються молоді люди. Тому я думаю, що такі долучення взагалі до соціальної, до громадської активності дуже сприятиме молоді у розбудові подальшої кар'єри і налагодженні зв'язків з такими ж активними людьми, майбутніми лідерами. Так що однозначно так. Що ви, як людина досвідчена, можете порадити проєктанту-початківцю? Тобто є ідея, а з чого почати, щоб створити проєкт і щоб його можна було представити на такому нормальному рівні? Ну, я думаю, перш за все, починати треба команди, з команди однодумців, тому що все ж таки в одиночку так дуже складно буде реалізувати проєкт. Тому треба знайти однодумців, які також зацікавлені в його реалізації. Однодумці знайдені. Що далі? А далі вже потрібно більш конкретно вивчати проблему, в чому вона полягає, визначити, чи є, можливо, вже якісь альтернативи, спрямовані на її вирішення, наскільки є ці альтернативи успішними, в чому є їх недоліки. Тобто вивчити всю проблематику питання? Так, вивчити проблематику – це дуже важливо для розробки проєкту. І потім вже безпосередньо переходити до планування власних дій, для того, що ж саме можна робити, скажімо, кого ще можна долучити, яких партнерів до цього. І вже більш на фінальному етапі знаходити фінансування для даних проєктів, можливо, серед донорів західних чи українських, можливо, серед бізнесу, можливо, серед міської влади. Я дуже дякую вам за корисні поради. Нагадаю, ми спілкувалися з адміністративним директором Всеукраїнської громадської організації «Поруч» Владиславом Дементьєвим. Далі чекаємо на генерального директора концерну «Міські теплові мережі» Олександра Грека. Дізнаємось, чи можна економити, сплачуючи за тепло. А потім спілкуватимемось з Мариною Шкондою про те, як обирають найкрасивішу дівчину на Запоріжжі. Надсилайте запитання до гостей у соцмережах facebook.com/телеканал Z, наша адреса, або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. А на часі випуску новин Євгенія Щеніна розкаже про головні події п'ятниці.